29 грудня зранку депутати міської ради збираються в сесійній залі. На порядку денному лише два питання. Перше – внесення змін до рішення про встановлення плати за землю. Я скажу, якби по суті даного питання, чому ми з вами терміново зібралися, тому що ви знаєте, що у нас зараз йде процедура повернення підприємств, які були виведені 2 роки тому. За словами міського голови, наразі вже 20 підприємств, які були зареєстровані в районах області, хоча фактично розташовані на території Сумської міської ОТГ, юридично повертаються у Суми. Всього ж раніше у Білопірський, Краснопірський та Сумський райони перереєстрували 38 закладів, засновником яких є Сумська облрада. Це медичні установи, спортивні школи та музеї. Сьогодні є відповідний з країни про те, що дані підприємства, які розташовані на території, повинні сплачувати податки також на території, в громаду, на території якої вони знаходяться. Згідно цього закону іде процедура повернення. Відтепер податкова пільга за сплату користуванням землею розповсюджуватиметься не тільки на заклади, що належать Сумській міській раді, а й на ті заклади, що підпорядковуються Сумській обласній та районній радам. Таке рішення своїми голосами підтримали 30 депутатів. Після цього перейшли до розгляду другого питання – надання в оренду підприємству «Інфокар» земельної ділянки на території громади. Якщо я не помиляюсь, то це підприємство, на якому там траплялися розлив аміаку, так? Друзі, по-моєму, ні. Я таких подробиць не знаю. У сесійній залі розпочалася дискусія, в процесі якої виявилося, що поряд із ділянкою, яку «Інфокар» просить надати в оренду, знаходиться Сумський індустріальний парк. Поруч знаходиться з даною земельною ділянкою наш індустріальний парк, велика земельна ділянка. І навіть це підприємство робило оголошення в газеті про те, що просимо врахувати, що це аміачне виробництво і санітарна зона, здається, скільки? 300 метрів від цього виробництва. Ознайомившись із частиною важливих деталей, депутати зняли це питання із порядку денного. На цьому сесія завершилася. Новини СТС.